Вітаю, це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити сьогодні про медичний канабіс, про страхи довкола нього, про міфи довкола нього і про правду, якщо ми сьогодні цю правду знайдемо. З ким ми будемо говорити? Це Ольга Стефанишина, народна депутатка України і є людиною також, яка з самого початку рухала цей процес вперед і яка дуже сильно знається на цьому. І також Владислав Сова, психіатр, лікар-нарколог, там ще й багато різних регалій. Але для того, щоб поговорити нам нормально, достатньо. Та, про медичний канабіс, я так думаю, що ми з цього і почнемо. Отже, що ми, власне, будемо починати? У Верховній Раді України вчора відбулося голосування у першому читанні про закон про медичний канабіс. І ми отримали 268 голосів «за». Це вже була третя спроба ухвалити цей законопроект у 2019 та 2021 роках. Не вистачало голосів депутатів, правда, і закони були трошки іншими. Та тому що і ситуація була трошки інша. Цього разу законопроект отримав велику підтримку. Там і президент, і Кабінет міністрів, і РНБО, профільні комітети Верховної Ради, пацієнтські, волонтерські організації, ветеранські і все інше. Отже, я, мабуть, спочатку і спитаю пані Ольгу, а от наскільки досконалий цей закон, що це закон, що ми таке ухвалили? Ну, я в першу чергу хочу сказати, що мені здається вже, знаєте... Якщо можна ближче ще до мікрофону працювати, так. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І дійсно, я думаю, що вчора відбувся такий ідеологічний перелам в парламенті. Ми отримали навіть більше набагато голосів, ніж ми очікували, тому що ми насправді думали, що це буде 220-230, і були такі впритул, йшли до того, щоб його таки ухвалили в першому читанні. Нагадаю, потрібно 226 голосів народних депутатів для того, щоб він вже став ухваленим. Це друга спроба нашого парламенту. Два роки тому провалили мій законопроект, не вистачило 40 голосів. І ще була спроба минулого скликання, також реєструвався такий проєкт закону, але він тоді навіть, якщо не помиляюсь, не дійшов до зали. Тобто в нас є прогрес за ці роки, багато років, насправді, мені здається, десь 6 років. Ця тема активно обговорюється і в середовищі активістів, лікарів, пацієнтів. Ну і, власно, політиків. Щодо самого тексту, це авторство Кабміну, проєкт закону, який ми вчора підтримали. Він був написаний на основі мого тексту, який я подавала два роки тому, з деякими різницями, які, я думаю, ми зможемо виправити абсолютно легко між першим і другим читанням, якщо досягнемо консенсусу. Мої два моменти, які я би хотіла наголосити. Перший – це поправка, яка з'явилася вже після громадського обговорення цього тексту, яка каже про те, що Україна заборонить імпорт, ну, фактично введе нульові квоти на імпорт сировини для виробництва таких ліків. Ми про це поговоримо. Так, я вважаю, що це потрібно прибрати, тому що ця норма, вона фактично там на якийсь час, ну, загальмує доступ, скажімо так, бо для мене цей закон має бути про доступ до таких ліків. І друга поправка, про яку кажуть активісти активно, це є таке бажання зобов'язати уряд саме в законі внести зміни відповідно там постанову Кабміну, яка перенесе зі списку заборонених речовин в список контрольованих речовин. Я думаю, що уряд би це мав і так зробити після голосування закону, тому що його треба імплементувати, але не зайвим буде зобов'язати це в законі до другого читання, і ми будемо про це також говорити. Окей, дякую. Ми фактично окреслили зараз скучну, але потрібну політичну рамку, і зараз перейдемо до найцікавішого. Отже, що я, в принципі, вичитав, я не великий фахівець, я так думаю, що перед тим, як до пана Владислава піти, я скажу, що я вичитав, що ліки на основі медичного канабісу дозволені та широко використовуються у більше ніж 50 країнах, що ними лікують ПТРС та інші хвороби. За даними МОЗ, в принципі, я можу це верифікувати, що для нас приходили теж фахівці з ЦГЗ, з МОЗ. Вони говорили, що у нас будуть потребуватимуть психологічне, набойсько-психіатричну допомогу, психологічне, від 10 до 15 мільйонів громадян, вони кажуть.
і казали там страшну цифру, що 3-4 мільйони навіть будуть потребувати медикаментозного лікування. І що, в принципі, там теж, насправді, воно може залучатися. Ну, більше це... Потребувати медикаментозне лікування. Більше не значить краще. Це страшні речі говорити. І також медичний канабіс може стосовуватися у лікуванні інших хвороб, зокрема епілепсія, онкозахворювань, неврологічних захворювань, хвороба Альцгеймера тощо. Я хотів спитати, от що таке медичний канабіс? Тому що всім подобається слово медичний і всіх лякає слово канабіс. Ну, я про це кажу дуже багато років. Можна було просто там визначити, що це ліки, які виробляються з канабісу. І окей, це вже не медичний канабіс. А це ліки, які з нього виробляються. Ми б не мали там досить великого, скажімо, такого протистояння. По-друге, якщо повертаючись до самої ситуації в цілому, як я бачу, да, там, з фахового лікарського моменту, я вже зараз там призначаю деяким там кастам пацієнтів, вироблені з канабісу, там, ну, масляні розчини, які можна у нас придбати. Там, контрабанда? Ну, типа, да, ну, вона ж дозволена, в інтернеті продається, і, в принципі, воно працює. Да? Це те, що містить CBD і не містить ТГК-радикалу. Там, да, такого. Тому мене дивує, чому за дуже багато років полеміки одні приписки з заборонених до контрольованих Кабмін не зробив цього і не дозволив людям, на яких апелюють, скажімо, да, там, ті люди, які я вважаю, хочуть зробити собі зиски, там, да, і в тому числі там, це не про лікування. Ну, зробили б, уже б 4 роки пацієнти отримували б ті медикаменти, які вироблені з канабісу. Нема питань ніяких. Чому саме, я розумію, що там ідею не спинити, але тим не менш. Я не відношуся зі скепсисом до самого подання, тому що так раптово трапилося, що я там нещодавно познайомився з людиною, яка, власне, там принесла і до вас, скажімо, цю ситуацію, да, там, от. Не буду казати, хто, бо це некоректно. Але тим не менше, я вірю в те, що люди хочуть зробити щось гарне, але я не вірю, що воно вийде в тому, скажімо, абресі, який малюється, якщо воно не буде допрацьовано. Чому? Тому що для мене, як для лікаря, да, знову ж таки кажу, я вже 4 роки міг би призначати ліки, які вироблені з канабісу, пацієнтам, що цього потребують. Я правильно почув вашу думку, що закон для цього і не був би потрібний? В тому, в тій якості, як надання медичної допомоги, ну так, ні. В тому, що треба це вирощувати у нас тут в Україні і з цього виробляти ліки, так. Але це зовсім інші справи. Окей, про іншу справу, просто іншу, що не всі далеко за легалізацію. Наприклад, Рада церков була у нас проти, була напередодні голосування заява. Вибачте, я вас прибув. Легалізація – це дати розрішення на те, щоб використовувати щось заборонене. Тут не про це йдеться. Слухай, я теж доросла людина, я знаю, що у нас є... Ну, а це ж гра слів, вона дуже така тонка. У нас є, наприклад, купа препаратів, які у нас тут не продаються, тому що їм не дають проїзний дехто. Абсолютно. От, є фактично човниковий чорний бізнес, який з Європи возить сюди препарати, які фактично у нас вважаються там наркотичними чи щось, але альтернатива або дієвості там рівних, яких немає. Це, типу, я про це й кажу. За великим рахунком ненормально. Так може закон це виправить? Може, якщо він буде правильно допрацьований, якщо там буде вказано, хто буде контролювати вирощення, заборонять не тільки імпорт, да, а я вважаю, що таки, наприклад, треба експорт забороняти. І якщо буде прописані чіткі нормативи контролю за тим, хто буде отримувати ці ліцензії, хто буде вирощувати, де буде вирощувати, як це буде відбуватись, я прям дуже хочу аналізи про це поговорити. І так далі. Давайте в це трошечки. А давайте я про противників, та або у вас щось я важливо. Я хочу до цього просто давайте додати про постанову. Насправді в нас вже є вже зміни до постанови, ухвалені в квітні 2021 року. Міністр Степанов тоді рухався якраз за наш закон. І, ну, власне, коли починається розмова про ухвалення закону, починаються рухи по постанові. Але вони зазвичай фейкові. Ну, тобто це просто вони роблять вигляд, що вони роблять якісь чому? Зміни в постанову для того, щоб не було закону. А чому? Чому? От ну, чому зараз ми поговоримо? Я просто хочу рамку вам і причини, чому саме закон сказати. Тому що постанова була ухвалена. І оці масла, про які ви кажете, вони насправді дозволені саме цією постановою. Це масла, які не мають зовсім тетрагідроканабінолу, це речовина, яка...
Ну, це да, це технічний тип. Да. Да. І тому це ну, такий мінімум, взагалі, який міг би отримувати пацієнт. А чому тоді, вони дозволили чому конфлікт три, тоді от виникає? Три лікарські засоби, які коштують там 2000 доларів, угу. які продаються за кордоном, в Україну вони за 2 роки не зайшли. Тобто вони не хочуть реєструвати свої лікарські засоби, тому що постанова – це ненадійний для них документ. Постанова уряду може змінитися сьогодні постанова на завтра. Для них це для фармакології? Ну, для виробників, окей, для очевидно, так. І вони не вважають, що в Україні є така політична воля, де вони зможуть там розвиватися. Я ще раз скажу, для мене закон – це в першу чергу про доступ. І доступ він не лише в тому, щоб фізично дозволити використовувати, а про те, щоб фізично мати ці ліки. Тому що, я ж кажу, постанова дещо дозволила, але ліків немає. Тому мені дещо дивними видаються всі розмови про бізнес, про вирощування, що це так погано. Я просто хочу запитати, що в цьому поганого, якщо Україна буде виробляти ці ліки. А ми зараз поговоримо? Розповідаю. А ми зараз поговоримо, так, я це, тому що є приклади. Я просто закінчую, якщо можна. Да, ну, давайте. Ми казали про там мільйони, не можемо ми порахувати, да, там буде це там, це там 6 мільйонів, це чи 8, чи 15. Знаємо, що там до війни в нас було до 2 мільйонів людей, лише з онкологією, з епілепсією, з Паркінсона, Альцгеймера. Це та когорта, яка може потребувати такого лікування. А стосовно психологічної це мільйон. Ні, я просто про те, що скільки нам потрібно буде цих лікарських засобів. Ми про мільйони людей, і ми запираємося в медичний канабіс. У мене тоді просто там це на випадки. У мене таке питання дуже просте, що це панацея якась? Що звичайно, і, ні. Інших препаратів, це один із варіантів лікування. Чому ми запарилися, власне, в цю дискусію? Що у нас я вважаю, немає іншого рішення. Я вважаю, що Україна сьогодні має отримати всі можливі засоби і новітні технології лікування і підтримки здоров'я людей, які є в світі. І я би пішла далі, я би говорила і про лікування, яке відбувається вже більш тяжкими наркотичними речовинами, яке відбувається в стаціонарі, яке допомагає лікувати ПТСР тим людям, які не змогли цього зробити іншими методами. Я абсолютно серйозно кажу, що Україна сьогодні має використовувати всі абсолютно методи для того, щоб допомогти людям, тому що в нас величезна травма в країні. Ви знаєте, я от просто нагадаю історію створення героїну, який названий був тому героїном, тому що його створили для героїв Першої світової і лікували, в принципі, ПТСР. А потім зробили інші, метадон, да, за допомогою якого, типу, лікували героїв. Так що цей. Тут не можна я проводити. Я хотів спитати, чи це панацея? Типу, ні, чому, не панацея. Чому ми списи б'ємо? І ліки, які будуть вироблятися з канабісу, це теж не панацея. Я підтримую ту ситуацію, що українці повинні мати змогу вживати будь-які там корисні, ну, які там мають, скажімо, ефект ліки, в тому числі і тільки вироблені з медичного канабісу. Але, знову ж таки кажу, я дивуюся, чому ви кажете, що ви дивуєтеся, що це є бізнес, тому що ті люди, які будуть вирощувати, вони на цьому будуть заробляти. Ні, я дивуюся, що в цьому поганого. А отже, це є бізнес, а тепер наступне питання. Та добре, питання. Хай буде бізнес, клас. Хай людям будуть ліки. А тепер малюємо ситуацію. Яким я, наприклад, собі я не розумію, не була бесідою, скажімо, да, там з вашою подругою там нещодавно. Я там вдаюся за запитання. От дивись, кажу. Я розумію, ти хочеш зробити гарне діло, я абсолютно вірю. Без питань, да? Ідейна людина там хоче зробити. Я кажу, я бізнесмен, я знаходжу там скільки? 2 мільйони доларів на ліцензію, да? Ні, ліцензія буде коштувати 800 гривень. А, взагалі клас. Ще краще. Так, слухай, ви та, просто так... не розумієте специфіку. 2 мільйони буде коштувати обладнати. Я знаю, як завести це обладнання з Китаю вже зараз, тому що там, на жаль, моя професія дозволяє це знати. Да? Окей, я витрачаю там 800 гривень на ліцензію, 2 мільйони доларів на завезення обладнання, на те, щоб там це все засіяти, виростити. Потім я сиджу і калькулюю. Так, окей. Я виробляю ліки для потреб України, я там такий патріот, клас, я ці 2 мільйони доларів відпрацюю там за 5 чи за 6 років. Окей, це нормальна маржинальність бізнесу, хай так буде. А потім таки сижу, думаю, блін, я отут засіяв так, от такі коноплі, а тут я засіяв рекреаційні з ТГК. Дав там на лапу, я ці 2 мільйони зароблю за рік.
І всі скажуть, ні, ми будемо патріотами, і ніхто не буде цього робити. Ми не будемо чорний ринок влаштовувати, ми не будемо домовлятися. Я в це не вірю просто. Цьому є основна ситуація. Я, до речі, підтримую, тому що всі спроби цей, загнати бізнес в рамки соціальної відповідальності, вони нічого хорошого не тому повинні. Мене дуже цікавить кінцеве читання законопроекту, але, як це буде виглядати. Але це треба прокоментувати, якщо ви дозволите. Я все-таки хотів би про противників, тому що це один з аргументів, власне, те, що вони говорять. Я ж хочу відповісти. У нас почнеться суцільний Афганістан. Давайте. Так, тому що, ну, по-перше, я хочу сказати, що для деяких пацієнтів це є панацея, це дуже важливо. Ми зараз розділяємо ж питання ліків і питання абсолютно бізнесу. Так, ні, ви спитали, абсолютно, чи це панацея, і ви відповіли, що це не є панацея. Я вам щиро кажу, я знаю пацієнтів, для таких є панацея. Лікар, а до чого це питання? Ви хочете питання мене принизити цим питанням? Ні, я не хочу вас принизити. Ну, дякую. Не приключайтеся на емоційний стан, будь ласка, тому що це не спрацює. Я розумію, що ви лікар-психіатр і намагаєтесь вивести мене на емоції, але не варто цього робити. Абсолютно не намагаюся. Ви ж можете собі дозволити, ви юрист? Ви депутат, ви можете собі дозволити коментувати закони. У мене є юридична освіта. Вибачайте, я закінчував. Чудово, да, чудово. Ви читали закон? Читав і вичитував, тому я не такий фахівець, як ви. Але я можу давати свої коментарі як не професіонал. Тоді я би просто хотіла відповісти. Дивіться, у нас тут немає насправді суперечки, тому що, в принципі, пан Владислав, і ви, в принципі, кажете, що ліки ці потрібні. Абсолютно. Можливо, що справді для когось є панацея. Окей, це теж правда. Важу ж мова була там не про ліки і не про панацею. Ми зараз хотіли поговорити про супутні речі. Ми хотіли поговорити про контроль. Так. І, власне, про те, що... Я вважаю, що в законі, навіть у тій редакції, яка сьогодні є, це досить жорстко прописано. Угу. І ми говоримо про те, що кожен кущ, який буде вирощуватися, матиме унікальний штрих-код. Ліки на основі тетрагідроканабінолу, які будуть мати вищий рівень, ніж в технічних коноплях, вони будуть вирощуватися в теплицях. Ми будемо змушувати забезпечувати відеокамери і охорону, і контроль правоохоронних органів. Це те, що ми можемо зробити на законодавчому рівні. Якщо говорити, я не дуже зрозуміла цю тезу про те, що тут росте технічна конопля, тут медична. Так не може бути. Якщо конопля росте в одному середовищі, вона запилюється, вона стоїть. Я це розумію. Рівні. Може, окремо дві будуть стояти Можу це сказати? Я насправді є, ну, типу, по життю є великим прихильником того, що є, що потрібен медичний канабіс, але я теж насправді, от дивлячись на те, як у нас розвивається український бізнес, всі наші спроби це контролювати, воно призводило до того, що... Просто наразі не бачу інструмент. Я вірю в те, що ви кажете, я вірю, що ви пропишете в законі, як і всі інші законні і підзаконні акти, що повинно бути отак і отак. Давайте повернемось до тих все-таки, хто проти. У нас була це Рада Церков була проти. Вона, скоріш за все, це ідейна, тому що це, ну, так вони так вирішили. Так вона нічого не вирішується, Рада Церков. Вирішує держава. Пардон, у нас насправді є це питання, яке насправді дуже викликає серйозну суспільну дискусію, тому ми тут всі разом перебуваємо. Ну, є люди, да, які ходять до церкви, які щонеділі слухають панотця, батю чи ще когось там. А потім повертаються в парламент і не голосують за в тому числі. Або от є кілька політичних сил, які заявляли, в тому числі партія «Батьківщина», яка виступала проти. Знаю, що у вас непрості стосунки з нею. І є у них купа різних аргументів проти. От ми насправді говорили там один з цих аргументів про неконтрольованість, та про те, що в принципі посіють коноплі. Ще один з аргументів, що ми чули, що легалізація призведе до збільшення наркозалежних, що достатньо була постанова Кабміну, про що ми поговорили, що про контроль держави вони говорили. Вони говорять також про побоювання, про нелегальне вирощування і про міжнародний наркотрафік, і про так звані ізі-мані, про що ми говорили, що фактично у нас є перед очима приклад Афганістану, де всі фермери замість того, щоб ростити збіжжя, картоплю чи там ще щось, почали вирощувати опіумний мак. І вся країна, в принципі, у них повально зараз повелося цьому, це що Афганістан, це зараз країна, яка засіяна фактично цими речовинами, чи травами, чи сировиною, з якою потім будуть робити наркотики, і фактично воно у нас сюди перетворилося. Якщо ми повертаємося до того, що тема ж все одно контроверсійна, закон може і потрібен, але викликає суспільний розголос, ми бачимо, що кілька останніх днів Фейсбук бурлить,
всі один одного ображають, мабуть, дарма. От, але робота з суспільним розголосом і суспільними опонентами, вона дуже потрібна. Що нам робити з, ось, з цими аргументами, що нам робити з суспільним розголосом? Як працювати? Я думаю, що роботи вже багато і так зроблено. Насправді, за ці 6 років наше суспільство в цьому питанні досить сильно виросло в плані розуміння, про що ми говоримо, що це ліки, що це не косячок, як каже Юлія Володимирівна, який всі будуть курити на кожному подвір'ї. Це я цитую. Точно знаю, що в деяких країнах і косячок прописати. Так, так, звичайно, можуть як, і косячок. Як ліки. Я не думаю, що Україну це чекає в найближчому майбутньому, а форми цих лікарських засобів буде визначати Міністерство охорони здоров'я. Але ми довго аналізували причини, чому, наприклад, там Юлія Володимирівна, ну, у нас там 3 основні опозиціонери в цьому питанні, та Юлія Тимошенко, Дмитро Разумков і Максим Бужанський. Перша їх теза про те, що це про бізнес і на цьому будуть заробляти, ну, конкретно я буду на цьому заробляти, на їхню думку. І мені б хотілося сказати, що якщо є люди в парламенті, такі як Юлія Володимирівна, які заробляють на кожному своєму голосуванні в парламенті, це не означає, що всі так роблять. І не потрібно міряти по собі. Могли б тут дуже обережно з такими речами. Я абсолютно обережно. Ви Окей. не чули, що вчора Юлія Володимирівна казала мені в стінах парламенту, і слава Богу. Тому я думаю, що люди, які звикли заробляти на політиці, вони думають, що на цьому теж хтось заробляє. Вони не можуть собі вкласти в свою голову. Ми ж не наївні люди. Давайте пропустимо. От ми розкатаємо, та, от ми почнемо реально вирощувати. От, ми почнемо і це робити сировину. Потім, якщо ми, в принципі, почнемо експортувати. Якщо там маржинальність буде в 3-4-5 разів вище, наприклад, ніж експорт збіжжя, то буде приходити фермер, каже, а нафіга мені ця кукурудза? Я от краще все коноплями зараз засію, просто буду потім вивозити їх в промислових масштабах, вагонами буду. І ми будемо, країна, от як це регулювати? От як зробити так, щоб, в принципі, нам було що їсти? Бо ми так не накуримося на ситий шлунок. Я думаю, що такий бізнес запустити в Україні буде досить складно, відповідно до тих умов, які ми прописуємо. І у мене нема ілюзії, що дуже багато компаній почнуть це одразу робити. Слухайте, ну, аграрії зможуть, всі іноземні інвестори зможуть. Ну, ми подивимося. Слухайте, ну, люди, які ми мають подивимося. Гроші, вони ми зараз швидко. Говоримо про припущення. Ні, ми говоримо, те, що у нас не буде кукурудзи, а буде все засіяно канабісом. Це припущення в один бік, припущення, що всі будуть вирощувати друге. Але ж, вибачте, і те, що ви кажете, це теж припущення. Так, да, звичайно, ми зараз всі говоримо тому про припущення. Тому ми з вами заходимо на поле того, що ви. Це прекрасна да? історія. Тому ми заходимо на поле того, що ви хочете допомогти людям. Я абсолютно там, да, я не сперечаюся. З приводу я вірю. Я вірю в те, що, власне, виключно ви там не хочете на цьому заробляти, хочете зробити гарне діло. Тому що ви там парламентерка, да, ви слуга народу, а не там бізнес. Я не слуга народу. Це, ну, власне кажучи, слуга народу образно. Да, ви та людина, яка там робить законотворчі процеси, намагатись поліпшити наше життя. Але знову ж таки кажу, от у мене, поки ви казали, виникло питання. А скільки буде видано цих ліцензій? А які будуть там прописані нормативи, правила для їх отримання? Да? Там це ж, ну, я думаю, що воно буде, я надіюся, да? Там в останньому читанні. Тому що 800 гривень за ліцензію, ну таке. Ні, звичайно таке. Ми боролися за те, щоб ліцензія була 800 гривень, тому що деякі люди в парламенті хотіли, щоб це було 2 мільйони. І щоб це було просто, отримати. Звичайно. Ну, нормально. Це не потрібно тобто робити. Тобто поріг входу твій в ринок канабіса 800 поріг гривень. Поріг входу – це обладнання, яке буде закупати. Це, а тепер ключовий момент. І це вже момент. Дорого, і це вже складно. Можна я запитаю? Ще додавати до цього 2 мільйони за ліцензію, я вважаю, що це просто злочин. Я згодний. Можна одне запитання? А чи хтось проводив розрахунки, виходячи з орієнтовної кількості людей, що потребують, орієнтовну кількість того CBD-шного канабісу, який потрібно вирощувати для виробництва ліків українського виробництва. Це ж може бути гранична норма, а виходячи з цього, ви вже можете сказати, що ти вирощуєш там 100 кілограмів, ти 200, ти 500, ти там ще 100, ми маємо там 1000 кілограмів, цього достатньо для того, щоб закривати на рік потреби у тих вирахованих кількості людей, ну і ще плюс 20%. І все.
Тоді це можна контролювати. Я думаю, що це дуже хороша ідея, і в законі прописується так, як це є власне в інших європейських країнах, що буде створений спеціальний орган, який буде за це відповідати. Там він буде якось називатися Офіс медичного канабісу чи ще якось. Це потрібно для цих моментів. А тепер ключовий момент. Хто туди буде входити? Звичайно, все потрібно буде контролювати, дивитися, як, ну, як і за всіми органами в Україні. Ну, ми ж не будемо зупиняти процеси лікування людей, тому що нам здається, що головний лікар бере хабарі. Та? Ми працюємо над всіма процесами і дуже всіх буде турбувати, що це буде за орган, хто туди буде входити, як його контролювати. Підключаємося і працюємо над тим, щоб це був орган, який дійсно от те, що ви кажете, зробить. Я думаю, що це буде його відповідальність, в тому числі. Зараз розрахунки точні зробити. А коли у нас може там з'явитися цей ринок? От, наскільки розумію, що спочатку у нас буде якась іноземна сировина. Кажуть, що вже завтра готові. Який крок? Який крок потрібно, щоб спочатку отримати ліцензію, засіяти, збирати врожай? Ухвалити законопроект і зробити олію в другому читанні. І якщо я не помиляюсь, поки що ми передбачили 3 місяці на розробку підзаконних актів. Угу. Коли все це буде затверджено, можна буде вже починати процес підготовки. В другому читанні коли чекати, до речі, на вашу думку? І що там може змінитися? Кілька тижнів зараз піде на те, щоб депутати готували поправки. Я думаю, що після цього у нас буде низка консультацій. Я би хотіла, щоб ми закликали і громадськість, і активних депутатів, щоб ми дійсно проговорили поправки, бо навіть люди, які читали закон, кажуть речі, яких або в законі немає, або вони кажуть, їх там немає, вони там є. Тому я думаю, що по-різному люди читають закони. У нас люди взагалі потрібно різні. Буде Да, потрібно буде просто проговорити і предметно з текстом попрацювати для того, щоб зробити його таким, який більшість влаштує. Да? Я розумію, що Разумкова цей текст ніколи не влаштує, бо він не хоче взагалі, щоб це було в Україні. А чому люди так проти? Я можу договорити? Так, звичайно. Було питання, до якого я вела. Я вибачаю, у нас такий формат, що ми можемо збувати. Я зрозуміла, мені незвично просто, вибачте. І тому я думаю, що десь на вересень ми би могли вже вийти з тим текстом, який би влаштовував більшість. Сподіваюся. Чи можна зробити так, щоб Батьківщина, Разумков і всі інші підтримали? Що для цього потрібно зробити? Я не думаю, що це можливо, на жаль. Ми зробили дуже багато насправді. Може, все-таки неправильна аргументація. Ми зараз сіли, поговорили, знайшли те, що викликає. Мене як людини цинічної, воно викликає сумніви. Я ж кажу, що я слабко вірю. У нас жодного разу лібералізація податкового законодавства не призводила до того, щоб у нас росли офіційні зарплати. Попри те, що очікування чиновників. Вони казали, що давайте ми там скинемо там ЄСВ, там давайте ще якось. Жодного разу, ніхто з бізнесу цей, тому що це нормальна історія, бізнес хоче заробляти. І бізнес сам по собі цинічний. Ми зараз бачимо по прикладах західних країн, що спокійно допомагають обходити санкції, садять лондонські, амстердамські юристи, допомагають русським. У всьому світі бізнес цинічний, він не соціально відповідальний. Добре, він цинічний, це абсолютно нормально. У мене питання, у вас які побоювання з цього приводу? У мене є побоювання, в принципі, того, знову-таки, у мене є побоювання, що воно може вдарити по аграрці, да? Тому що якщо в тебе є вибір, що тобі вирощувати, якщо там маржинальність якоїсь культури в 4-5 разів вища, ніж традиційна, це дуже зрозуміла відповідь, куди я маю піти. Угу. Фактично, в мене теж є побоювання, якщо ми почнемо гнати сировину і вирощувати її, в принципі, для всіх інших країн, то за цією сировиною теоретично, да, якщо вона там буде ще й багатою сірою, то вона не тільки буде йти на ринок медичних ліків, точно може зайти міжнародний злочинний бізнес, міжнародні угруповання. Це цілком нормальна історія. От в мене є таке побоювання. І я так розумію, що вони можуть бути різними, тому що ми можемо в форматі мозкового штурму накидати їх дуже багато. І, скоріш за все, фактично робота з цими гіпотезами або з цими фактично запереченнями, можливо, і є головним викликом для тих, хто просуває цю ініціативу і буде працювати над другим читанням.
Дякую вам за ці аргументи. Дійсно, дуже цікаво чути новий, а про насправді про ці моменти з засіюванням всієї землі в Україні канабісом. Я слабко в це вірю, але я розумію, що такі, ну, да, та, такі аргументи є. 20 гривень чи 100? І я впевнена, що в цьому маємо шукати от такі варіанти, як казав Владислав. Дякую. І думаю, що це вже буде регулюватися в процесі. Ми зараз кажемо припущення. Як воно буде насправді, ми будемо дивитися на практиці. Тому що такої практики в Україні досі не було. Але я вірю, що якщо мати політичну волю і слідкувати за тим, щоб там не було зловживань і корупції в таких величезних масштабах, це все реалістично. Щодо... Ви ж розумієте, що ми зараз входимо на крихкілі, на криху таку, да, що ми фактично створюємо з нуля величезний сектор економіки. І там, ну, я розумію, типу, що критикувати легше всього, да, і шукати підводні камені. Так. Але, ну, вибирати на себе таку фантастичну відповідальність, яка може і бумерангом повернутися, або граблями. Можна, звичайно, сісти і нічого не робити. Можна. Але, ну, ми з цього почали, чи треба взагалі було робити. Так, але, знаєте, я ж просто з сектору взагалі-то громадського, я прийшла з пацієнтів України, благодійного фонду, спочатку в міністерство, потім в парламент. Ну, я стільки горя бачила і людей, які потребують таких ліків, ну, просто зараз вони їх завозять нелегально з-за кордону під загрозою мати якісь санкції і переслідування поліції. Ми би задушки ще винесли питання, чому нас не кредитовують ліки, які справді потрібні в країні. Так, ну це окремо. Це, я так думаю, що питання насправді чому ще й багато і в цьому полягає. Але я про те, що... Мені здається, що в цьому і є місія та і державного службовця, і активіста, і людини, і лікаря допомагати людям всіма можливими методами. Звичайно, будуть проблеми, звичайно, будуть питання, звичайно, будуть складності. Їх треба вирішувати, тому що це може допомогти величезній кількості людей. І це напевно, те, що рухає цю ідею. Ну, знову-таки, повертаючись до прикладів там героїна, кокаїна, все інше, наскільки я пам'ятаю, їх прописували як це, як ліки від кашлю, там ще якась історія, і це була теж пригничує кашлєвий рефлекс. Доказовою медициною було доведено. І це є доказова медицина, да, пригничує. Алкоголь є транквілізатором, він розслабляє, і що? Були часи, коли лікарі прописували кілька келихів вина щодня. Я от хотів, до речі, запитати, тому що, наскільки я знаю, є закордонний досвід, та що вживання канабісу знижує ризик виникнення депресії та суїцидальних думок у людей з ПТСР у 4-7 разів. Це такий у нас був Канадський університет Британської Колумбії, Ванкуверщина, який проводили в 2019 році. Але є окремі дослідження, які кажуть, що у деяких пацієнтів, що вживали ліки на основі медичного канабісу, зростала залежність. Немає повноцінної статистики, але зрозуміло, що потрібен контроль, говорять нам джерела або статті, яких ми почитали. Я абсолютно погоджуюсь. Тоді я хотів спитати вас як фахівця, а ще одна теза про те, що кількість наркозалежних, наркозалежних, і що, в принципі, він не такий безобідний. Наскільки це правда? Дивіться, тут треба розділити, да? Медикаменти, які будуть вироблятися з канабісу, чи канабіс, який там позбавлений ТДГК-радикалу, і там рекреаційний канабіс, да? Рекреаційний... Що таке рекреаційний канабіс? Марихуана в чистому вигляді, яка містить в собі там тетрагідроканабідіол, великі концентрації, яка викликає там і психологічні, і інші зрушення, порушення, формує залежність і призводить там до порушення психічного функціонування. До речі, стверджують люди, які вживають марихуани, що вона залежності не викликає. Я цих людей потім лікую у своїй приватній лікарні від психозів, де вони чудово бігають там по потолкам, то ми кажуть, що вони Робін Гуди. Так що, ну, це все таке. Ніхто там не стане отут і не скаже цього, тому що, ну, вони знають чудово там мене як фахівця, і там що вони там копняка отримують і підуть там бігати собі по вулиці далі. Тому це не про це. Якщо ми кажемо про лікарський варіант, да, там позбавлений наркотичного радикалу, то як і на любі ліки, у любої людини може бути абсолютно різна реакція. Тому комусь явно стає краще, так? І там людина зменшує ризик там на тлі ПТСРу.
отримати якісь там глибокі порушення психічної сфери, в тому числі депресивні розлади. А в когось навпаки, епізодичне вживання навіть CBD-шного канабісу викликає дискомфортний стан, відчуття пригнічення і так далі, так далі. Тому що дофамінові рецептори головного мозку реагують у кожну людину абсолютно по-різному. І що з нею буде після вживання навіть наче безпечно. Ну, це так те саме, як і води. Хтось попив такої, хтось газованої, там, да, там, і там печія почалася. Це ж абсолютно індивідуальний механізм такі реагування. Але якщо ми кажемо про похідні канабісу, да, там, і так далі, то ясно, що це потребує більшого контролю, чим там контроль за там, газованою чи газовою водою і там, негативними наслідками її вживання чи позитивними. А що робити от з цією гіпотезою? Тому що, в принципі, ситуація з наркоманією в країні, ну, вона, ну, ніби... Її зараз, ну, типу... не моніторять, тому що зараз йде війна і, вибачте, не до наркозалежних. Ну, було, була цифра, що казали, що у нас від мільйона до півтора мільйони, в принципі, людей, які можна споживають наркотики, і при цьому щорічно на 8-10% така можна кількість росла. Можна спокійно примножувати на 3, то все було, по-перше. А це до чого? Я просто кажу, що є. Це не стосується абсолютно цієї ситуації. Але я зараз роблю підводку. Дивіться, от що... Я поясню, до чого, дивись. Тому що говорили, ну, типу, і це в тому числі ми повертаємось до наших опонентів, що, в принципі, захід сюди медичного канабісу неодмінно з собою буде... Відповідаю. Я не вважаю, що раціональне використання ліків, які будуть вироблятися з канабісу, що позбавлений наркотичного радикалу, можуть призвести до різкого росту саме наркоманії. Не вірю я в то. Так може питання... Але я вірю в те, що якщо не буде організовано якісний контроль за його вирощуванням, і буде дозволено в лапках вирощування також, в тому числі, поруч рекреаційного канабісу, то ми отримуємо бум вживання психоактивних речовин, а я отримую, на жаль, більше роботи. Я просто от про що, от коли ми знову-таки говоримо про дискусію, яка в тому числі і в парламенті відбувається, я чув це як один з аргументів людей, які виступають проти, тому що вони об'єктивно кажуть, що наркотики будь-яке зло, наркоманія зло, медичний канабіс, вони кажуть, що це теж наркотик. Ні, це, ну, це люди... Ці люди, чи є сенс, в принципі, дуже тоді може це піднімати градус плані. Дискусії, де професійно реально запрошувати лікарів, там робити розмову за опонентами, ось такі. Та ці розмови вже ми скільки тривають? Ми це робимо, да, і прямо зараз, я так розумію, там, це зараз відбувається. Там його... Тут прямо в живому ефірі. Так, підписуйтесь. Тут прямо в живому ефірі, але ви розумієте, є люди, з якими немає сенсу говорити, на жаль. Мені здається, що з усіма завжди є сенс говорити. Пробувати варто, я ж кажу, ми багато пробували, але є якісь інші причини, чому людина це робить. І ці причини називайте як полягають... речі своїми іменами. Гроші, зиски. Гроші або політичні, ну, дивіденди. Чому мовчати? Тому чому... тут мета просто інша. Ну, знову таки повертаючись, якщо це політичний дивіденд, це означає, що в цьому є якийсь електоральний сенс. Так, означає, оцей манюсенький країна... відсоток Юлії Володимирівни Тимошенко, який це... в неї зменшується, ще зменшується. Вона хоче, звичайно, його піднімати. Це людина, яка піариться на землі, на канабісі, ну і там ще на якихось речах. Рада церков – це манюсінькі чи не манюсінькі? Дивіться, я взагалі думаю, що церква не може говорити про те, що люди не можуть отримати ліки. Мені дивно, до чого тут церква і до чого тут лікування людей. Ну, церква так чи інакше займає велике значення в нашому житті. Ні, я маю на увазі з етичної точки зору, як церква може втручатися в лікування людини. Ну, давайте церква ще скаже, морфій заборонимо, щось ще нам, анестезію заборонимо. Психіатрів забороняється. Тобто я думаю, що це була абсолютно неетична історія. І я навіть знаю, хто її інспірував і яким чином взагалі відбувалася ця заява. Вона була дуже швидко сформована. Але до цього хочу просто нагадати, що Епіфаній виступав з цим моментом, це було кілька років тому, коли він казав, що якщо це ліки, ми розуміємо, але це має бути контрольовано. Я вам кажу, що я б на вашому місці просто називав би це маленьким, все-таки, електоральним, тому що якщо дискусія є, Юлія Тимошенко, електоральне поле дуже знижується. Беремо ж не є. Я
сподіваюся, ми, що ми беремо в принципі широкий загал. Ні, я людей. Просто що людина намагається собі заробити електоральні бали на цій темі. Просто це просто цинічне. Тобто, ви хочете сказати, що електоральна так само, як база людей, які не підтримують цю історію, вона вище, вони, вище за її рейтинг, і відповідно вона хоче сподобатися. Вони це припускають. Вони абсолютно на це сподіваються. Сформували, да. Вона хоче сподобатися тим, хто не підтримує, але і не таких, навпаки. І таких людей да, як тут, багато. І тут, і, да, і тут раціональні аргументи не працюють, тому що в людини інша мета. То тоді це означає, що насправді вам потрібно переконати іншу половину України. Ну, типу, якщо там пропустити, що навіть ми 60-40. Потрібно доводити логічні аргументи, які б розділили у людей у свідомості наркотик і ліки, що виробляються з канабісу. А якщо це все підтримати якісним законопроєктом, в якому будуть чіткі прописані всі нормативи, а на жаль, я знов почув, що ми зробимо, але як буде, ми подивимося, тому що це нове поле. І тут ви ж самі закладаєте під себе міну, тому що, типа, ну, ми зробимо це хорошо, але як воно буде насправді, хрін його знає, як буде. Ми будемо дивіться, контролювати, а що буде, те буде. Дивіться, ми говоримо про законопроект. Законопроект ніколи не прописує до деталей всі процеси. Розумію. Це, а хто це буде робити далі? Я ж пояснюю. Ми спершу даємо юридичну рамку, і я думаю, що вже існуюча версія є досить детальною, вплоть до того, що ми там прописуємо унікальний штрих-код на кущі. Це теж для законопроекту вже деталізація занадто, але ми це робимо для того, щоб потім Кабінет міністрів вже на це орієнтувався, щоб це вже в них було, ну, вони мали це впроваджувати. Звичайно, що я пам'ятаю. Звичайно, що Кабінет міністрів буде це деталізувати, але я не казала про те, що ми подивимося, як це буде, пальцем в небо щось там зробимо. Ми будемо дивитися на практиці, як це працює, бо ми зараз занурюємося в такі речі, скільки буде цих хто? Полів. Хто буде ці країна? Я про Україну зараз скажу. Я стоп. Не... Тоді виникає інше питання. Ну, прізвища зараз не можу називати. Чого? Якщо ці люди... Тому що вони дуже часто я, змінюються. Я навіть не пам'ятаю говорю, прізвища деяких міністрів, тому що вони змінюються кожні 3 місяці. Тому... Це погано для вашої влади. Окей. Але тим не менше. Ми я про не що при кажу? Владі, слава хорошо. Богу. Ми про що кажемо? Ми кажемо про те, що... Нема чітко приписано, да, по пунктам там якогось плану, які би мені, наприклад, да, от я там, не я, Іванов, вибачте, чи Петров, блін, на Ісландію попер, не нове. Коротше, хтось із людей там, да, там, він не розуміє, що це таке. Йому потрібно дати, дивись, ми робимо це, як законотворчі, Кабмін робить це, організації інші формують це, дивляться за цим оці, і ти можеш прийти сюди і теж дивитися через вікно, як воно вирощується під камерою. Да? Ці забирають, дивляться, скільки там CBD, скільки ТГК, а ці з цього виробляють, а загальна потреба отака, і якщо ти складеш у тих, хто виробляє, ти отримуєш оцю формальну, там середню загальну потребу. Оце все прописано я в законі. Я ну, прописано сформував... рамково, звичайно, без прізвищ, але рамково це все прописано. Що я вчора є... вичитував 1.5 години. Ну, може, теж я погано читаю. Ну, я розумію, що там багато сторінок, і закон складний, і там є кілька варіантів, насправді, тому що перед першим читанням навіть ми вносили деякі поправки, тому останню табличку треба читати більш уважно. Я думаю, що, в принципі, тут проблема в тому, що у людей не сформоване відчуття, що це контрольована і зрозуміла історія. Що, в принципі, воно справді формує якусь рамку, але на питання what's the next, в принципі, я так думаю, що багато хто і не готовий поки відповідати. І це можливо, що є теж одним з... Я думаю, що так. Це питання комунікації і обов'язково резонів, це треба... З якими, да. З якими просто потрібно працювати. І в мене тоді, щодо вас тоді, може, там останнє чи доостаннє питання, от, а коли ми тоді зможемо отримати українські ліки на основі... Канабісу. Я думаю, що це до Владислава. Він вже так вивчив цей процес, він вже знає, де в Китаї купити обладнання. Я так розумію, що, моя ви, задача що ви стратег. Ви стратег. Я розповідаю. Мені дзвонить мій товариш, якого не чув 1.5 року з початку війни, і каже, алло, Владик, привіт. Я це чув, законопроект. Так що, кода? Кода будуть ліцензію давати? Ти ж мені розкажеш, що робити. Я кажу, чувак, камон, що значить, я тобі розкажу, що робити? Ще немає остаточного. Тому я вам про що кажу. Всі зацікавлені в тому, щоб, ну, ті, хто розуміє, да, там, щоб цьому робити гроші, да, в першу чергу. І, на жаль... У нас буде купа людей, які готові і, зараз скласти кілька і, мільйонів. І, на жаль, ті люди, чхать вони хотіли на пацієнтів, які вже зараз потребують. А якщо казати про ваше запитання, адресоване до мене, коли буде вироблені перші ліки,
Якщо ви приймете закон, якщо Кабмін це зробить, якщо це пройде всі читання, якщо будуть організовані всі ті, в тому числі електронні реєстри, які типу прописані, хто за нього відповідає, взагалі не зрозуміло. А якщо ці всі моменти будуть пройдені, то ми отримаємо... То це через скільки буде? Ну, може, через рік, півтора. А що зараз? Я згодна, що це буде приблизно такий час. Ну, зараз ми, наскільки розумію, що відкриємо ринок для імпорту, так? А що зараз? Ще раз. Ми відкриємо ринок для імпорту ліків. Це вже зараз в цій версії закону є. Але ми ще, я ж кажу, приберемо ці квоти на імпорт сировини для того, щоб ліки вироблялися. Це буде швидше, ніж вирощувати і виробляти. У мене ще тоді питання, от якщо ми не приберемо квоти на експорт або щось таке, ми точно там не перетворимося на Афганістан? Так, повинно було, в принципі, експорт заборонити, ну, це ж було розказано. Я думаю, що в нас зовсім інший шлях, ніж в Афганістані. Ми олієпровід не побудуємо до Європейського Союзу. Ні, ну виходячи з там, скільки сьогодні заявили, що можуть вирощувати в Криму, я так, ну, типу, поржав. Клас. Це... Море близько, човен поїхав до Турції, все хорошо. В такому контексті... Не переживайте, ми не перетворимось на Афганістан. Не перетворимось. Я, в принципі, хочу вам... Якщо подивлюся на вас, я вам буду сниться. Да, дивлюся на вас, оце, до речі, це теж прикол. Дивлюся на вас, хочу вірити. Дякую, що прийшли, розповіли. Поговорили ми про, як я обіцяв, про страхи, поговорили про міфи. Трошки місцями поговорили про правду і навіть ще трошки зазирнули в очікування. Я всіх прошу підписуватися, ставити колокольчики, ставити лайки, дізлайки, коменти. Коменти ми обов'язково почитаємо. З вами був Укрімфорум вечірній стрім. З вами були двоє гостей, які говорили про медичний канабіс. Це Ольга Стефанишина, народна депутатка України, та Владислав Сова, психіатр, лікар-нарколог. Там коми ще є, а ми їх опустимо. І з вами був Василь Самохвалов. Побачимось. Дякую.